Привіт! Привіт всім! Ми за вами вже скучаємо. А ви з нами вже скучили? Тому що сьогодні вас буде чекати нове завдання. Пам'ятаєте, ми минулого разу малювали Бетмена і Робіна. Тепер нам треба буде зробити їм житло. І ми будемо сьогодні створювати замок Бетмена та Робіна в Готем Сіті. Так, тому негайно приступаємо до нашого завдання. Вперед! Сьогодні буде потрібно дуже багато яєчних листочків. Можливо, знадобиться клей. Точно знадобиться. І щось по формі, типу, сочку. І якась овальна форма, може бути баночка з-під сочку або бутилочка. Нам не платили за рекламу Сандори. Ні. Ще ми це робимо добровільно. Нам буде потрібно з тих кусочків вирізати різні форми, з тих лоточків, які ми візьмемо. Це буде наша основа для нашого міста, яку ми потім будемо оформляти. Я вже сформулювала думку. Наше заняття буде розділене на два уроки. Ми на першому занятті будемо робити... Основу? Основу. Будемо вирізати... І склеювати? Так, вирізати і склеювати. Формувати загальну форму. А на другому занятті ми будемо це все розмальовувати, дизайнувати, декорувати і приводити вже до фіналу. І в кінцевому результаті у нас має вийти дуже прикольне місто або будинок. Exactly. Так що приступаємо до роботи. Нам потрібні будуть 4 лоточки. Вони такі однакові. Як ви можете помітити, вони дуже похожі на конструктор. Як лего. Бачите, їх можна причіпляти одне на одне. Зараз ми будемо з них робити різні детальки різної довжини як лего. Нам зараз треба буде зробити 3 на 3 і 2 на 2. Я думаю, хто складає лего, шарить. І так, ми беремо ножиці і вирізаємо по краям. Спочатку нам треба взяти 2 цілих лотки, скласти їх докупи і взяти один кусочок 2 на 2, прикласти з цієї сторони. Ми зараз будемо приклеювати ось ту нашу платформу сюди, але ми будемо їх не складати, щоб вона заходила докупи, а воно якраз буде зубцями попадати одне на одне. Тобто воно буде стояти, воно не буде падати, воно буде стояти зверху. Тому ми беремо клей і... Так, з даних кусочків, які ми залишились, ми будемо зараз виробляти наше місто. Ми будемо надати приблизно ось так. Тобто ми зробили коліс, зараз ми зробили коліс, але покинемо, як воно буде виглядати. Це наступний етап роботи. Хай ти щось не роби. Добре, тепер ми наклеїмо наші коліс. Thank you.
далі ми вирізаємо папір або картон кольоровий, щоб обладати, вклеїти нашу основу, щоб вона не була цей кольор, який стояв на посилі. Виливаємо і будемо приклеювати. Сьогодні ми зробили з вами такий Gotham City. Пан Роман вам показував, як це все робиться, прекрасно розказував. І вам потрібно його зберегти. Чому? Бо ми наступним кроком будемо його розмальовувати. Одним словом, ваше завдання полягає в тому, не обов'язково зробити ось таке місто. Тобто у вас є лотки, у вас є ножиці, і ви будете вирізати довільної форми. Тобто це, як приклад, можете зробити таке, як вийшло в нас, можете зробити своє місто, але застосовуючи ці лотки і якісь допоміжні засоби. Тому перший крок наш – це зробити місто. Тоді до зустрічей! Па-па!